Онлайн-платформа для підготовки до ЗНО запрацювала в Україні. Платформа iLearn – це безкоштовні квести, вебінари та лайфхаки, а ще корисні поради, тести і так званий тренажер. Тренування до ЗНО відбуваються в ігровій формі. До онлайн-квесту із української мови розробили інтерактивну книгу «Магічний Кобзар». У ній два українські письменники – Тарас Шевченко та Іван Франко, а також письменниця Леся Українка – розповідають про своє життя звичайною некнижковою мовою. Всі завдання і загадки виключно за програмою незалежного оцінювання і об'єднані одним сценарієм. Наразі випустили 100 пілотних боксів «Магічного Кобзаря». 5 придадуть у школи Дніпропетровщини. Я нагадаю, що основна сесія ЗНО-21 розпочинається 21 травня. На iLearn ви можете зайти, зареєструватися, ви попадаєте в свій власний кабінет, і там далі є можливість. Або ви вибираєте, ви граєте з магічним кобзарем, або ви граєте без магічного кобзаря. В кінці проходження всього квесту буде тест, де треба буде зазначити школу, місто і відповісти на реальні запитання ЗНО, і потім перевірити свої знання.